Я принесла вам довідочку. Так. Про те, що я перехворіла. Свою довідку медичній сестрі Хмельницької спеціалізованої школи номер 6 віддала заступниця директора з навчально-виховної роботи Наталя Романюк. Жінка каже, за новими рекомендаціями Міністерства освіти та науки, наразі є кілька шляхів працювати під час введення жовтої карантинної зони. Це або вакцинація повна, або вакцинація першою дозою за умови повідомлення, так, в колективі відповідальних, або довідка підтвердження того, що ти перехворів, ну, або звичайно негативний ПЛР-тест, який діє протягом 72 годин. Ну, насправді я перехворіла і записалася до сімейного лікаря і без проблем отримала свою довідку підтвердження, яка діє протягом 180 днів. І в мене цей термін ще не вийшов. Медична сестра 6-ї школи Оксана Рибачук каже, веде реєстр із вакцинації усіх вчителів навчального закладу. Сертифікатів в нас 77. І сьогодні плюс отримала ще 9. Все, ПЛР-тестів в нас ще немає, просто дві довідки ще донесли, що сьогодні перший раз провакцинувалися, бо отримали першу вакцинацію. В школі налічується 69 педагогічних працівників, з них надало 3% довідки про те, що вони перехворіли ковід. Є в нас тести ПРЛ і ми набираємо майже 80% вакцинованих вчителів. У Хмельницькому колегіумі імені Володимира Козубняка серед учителів 80% вакцинованих, розповідає його директорка Оксана Віхтюк. А от серед техперсоналу трішечки інша картина, тому що люди старшого віку в основному, багато із них, хто боїться вакцинації, ну декого переконують ще і релігійні організації, тому з цим трішечки є проблема. Сьогодні намагаємося теж спілкуватися із цими людьми. Нікого не силуємо, нікого не примушуємо, пояснюємо, що це необхідно для того, щоб школа працювала в очному режимі. Заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак каже, 121 заклад освіти Хмельницької міської тергромади в умовах жовтої зони працюватимуть в звичайному режимі. Крім тих, хто отримав щонайменше одну вакцинацію, допущеними до роботи працівниками будуть ще й ті, які мають ПЛР-тест, який дійсний 3 дні, а також довідки від сімейного лікаря, що даний працівник перехворів на ковід не більш ніж за 180 днів до сьогоднішнього дня. Михайло Кривак додає, сьогодні продовжують роботу центру вакцинації до 18-ї, аби вчителі змогли отримати щеплення від COVID-19. Крім того, вчителі зможуть сконтактувати своїми сімейними лікарями і взяти довідку, що вони хворіли. Якщо не вакциновані і не хворіли, то вони зможуть зробити ПЛР-тест для того, щоб надати його протягом найближчих днів під час можливих перевірок, щоб убезпечити себе ось від можливих питань щодо того, чому ви працюєте, якщо у вас немає таких документів. За словами директорки міського департаменту освіти та науки Надії Балабуст, у Хмельницькій тергромаді 27 шкіл та 27 садочків перейшли межу у 80% вакцинованих працівників. Це майже половина усіх навчальних закладів тергромади. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.